16 грудня 2020 року уряд прийняв рішення, яке продовжує реформу децентралізації в Україні і за яким у 2021 році має пройти реорганізація районних державних адміністрацій. Пропонується реорганізувати 320 районних державних адміністрацій шляхом приєднання до 100 районних державних адміністрацій, що розташовані в адміністративних центрах районів. Процес утворення та реорганізації районних державних адміністрацій координуватиме обласна державна адміністрація. Комісія з реорганізації має бути утворена у 21-й термін з моменту початку процесу реорганізації і пропадає на середину січня. Наразі районні державні адміністрації мають подати свої кандидатури до майбутніх комісій з реорганізації. У результаті реформи адміністративного устрою 2020 року на Сумщині замість 18 утворилися 5 нових укрупнених районів. Там і розташовуватимуться районні ради. Зараз ми говоримо про те, що районні ради вже функціонують у складі 5 районних рад. Інші районні ради, вони реорганізовуються шляхом приєднання до районних рад, які функціонують в районних центрах. А враховуючи те, що районні державні адміністрації, районні ради, вони тісно взаємодіють, то, звичайно, не обійтись і без реорганізації районних державних адміністрацій. Наразі більшість повноважень, які раніше виконували РДА, виконуються територіальними громадами, органами місцевого самоврядування. Саме туди планують перевести частину працівників. Передбачено, що в процесі реорганізації районних державних адміністрацій працівники, державні службовці можуть переходити без конкурсу на службу до органів місцевого самоврядування. Така норма, вона захищає працівника, і також цей процес реорганізації має пройти для нього безболісно. Але остаточне рішення щодо працевлаштування прийматимуть вже на місцях. Я наголошую на тому, що це не обов'язок територіальної громади брати працівників районних державних адміністрацій. Можуть перейти тільки ті, які кваліфіковані і чиї компетентності відповідають тим компетентностям, які висунуті для працівників органів місцевого самоврядування. Варто зазначити, що наприкінці 2020 року на баланси об'єднаних територіальних громад передали заклади, засновником яких були районні ради. Тепер вони фінансуватимуться із місцевих бюджетів. А ось як довго триватиме процес завершення децентралізації, поки що невідомо. Новини СТС.